Кандидат у депутати та діючий нардеп по 14-му округу Віктор Жеребнюк сьогодні скликав прес-конференцію, аби зробити заяву. Як було анонсовано, вона мала кардинально змінити хід виборчої кампанії на цій території. Поміж собою журналісти заговорили, Жеребнюк хоче зняти свою кандидатуру із перегонів. Однак не сталося, як гадалось. Щойно спікер взяв слово, до прес-клубу увірвалася група людей. Скандували «Жеребнюк – ганьба». Вгамувати розлючений натовп намагалася журналістка Наталя Болховська, але марно, її виштовхали. Із собою молодики принесли вінок та труну. Слово від протестуючих тримав кандидат у депутати від «Батьківщини» Януарій Шостак. Будь ласка, тихіше. Дирижер сказав тихо. Не дирижер, тут всі дирижери. Це ви наробили з нашими дітьми. Так, оце кожен день вбивають цивільних сьогодні на сході. Вбиваєте. Українці всі. І ми знову будемо це допускати. Та це не... Оце кожен день наші люди мруть. Це Януарію чи... Це не Януарію. Протестуючі закидали Вікторові Жеребнюку причетність до колишньої влади. Мовляв, він не має права балотуватися. Коли всі гасла вичерпали, у хід пішли яйця. Від яйцепаду жоден із кандидатів не постраждав, чого не скажеш про журналістів. Наталя Болховська закликала протестуючих не псувати майно прес-клубу. У відповідь їй заламали руки. За спроби вгамувати молодиків під роздачу потрапив і журналіст Юрій Басюк. Отаким журналістам ганьба! Після нападу на журналістів до прес-клубу викликали міліцію. Чекали 10 хвилин, але марно. За цей час Жеребнюк таки встиг зробити свою головну заяву, завдяки якій і скликав пресу. Але це виявилось далеко неочікуване зняття з перегонів. Зібрав спеціальну прес-конференцію, заявити свою позицію, що в нас є вінничани, які конкретно націлені відбудувати Україну. Це наш президент, це Гройсман Володимир Борисович. І я прошу всіх голосувати за президента, підтримати своїх. Віктор Миколаївич, ви знімаєте свою кандидатуру чи ні? Знімаєте. Місяць тому ви нагітували за Гройсмана, за Порошенка. Я взагалі прийняв рішення балотуватися в самий останній час. Після цього нардеп покинув приміщення. Юрба протестуючих мирно розступилася, незважаючи на те, що в арсеналі залишалось ще кілька десятків яєць. Уже на вулиці журналісти побачили правоохоронців. У приміщення прес-клубу жоден із них так і не піднявся. На дворі ще довго з'ясовували стосунки, хто і навіщо прийшов, кого і за скільки купили. Постфактум журналісти Юрій Басюк та Наталя Волховська написали заяви до міліції про напад під час прес-конференції. Ольга Сольвар, Олег Літвінцев, новини телеканал Віта. Thank you.